Водень – це найменша молекула, яка є на земній кулі. Води ми отримуємо найактивнішу, найфізіологічнішу, найбезпечнішу молекулу, яка є найпотужнішим антиоксидантом, найфізіологічною. А чому найфізіологічнішою? Тому що природою було задумано так, що у нас в організмі є захист у вигляді водню від вільних радикалів. У нас є бактерії, які знаходяться у кишківнику, і ці бактерії виробляють водень. Ось питання. При такому рівні стресу, харчуванні, порушення циркадних ритмів, скільки водню виробить наш організм? Відповідно, спрацює оксидативний захист. Наш організм в цей момент буде сильно-сильно страждати. Тому ми зараз розглядаємо водневу терапію інгаляційну, як повноцінну медичну технологію для захисту від вільних радикалів. Водень є дуже добрим стимулюючим фактором для запуску власного антиоксидантного захисту, який є всередині організму. Активує роботу антиоксидантів та інших антиоксидантних речовин, які відповідають за захист нашого організму від вільних радикалів. Мінімальна кількість водневої води, яку ми повинні приймати протягом доби, це 1,5 літри. Це хороший об'єм, який дає терапевтичний ефект і знижує оксидативний стрес нашого організму в рази. 1,5 літри води замінює велику кількість антиоксидантів, яку б нам довелося приймати деінде, якби не було водневої терапії. Тому ми приймаємо водневу терапію у вигляді водички. Ми з вами зараз поговоримо про те, як ми будемо приймати водневу терапію саме інгаляційно. Якщо ми говоримо саме про профілактику, то 1 60-хвилинна інгаляція водню працює протягом 48 годин. Якщо ми говоримо вже про терапію, то ми повинні отримувати терапію щодня. Є великі дослідження з приводу водневої терапії в онкології. Японські вчені вже заявили про терапію раку молочної залози як монотерапії онкологічного захворювання молочної залози. Також є дослідження з приводу монотерапії лікування захворювання передміхурової залози у чоловіків. Протягом кількох місяців пацієнти отримують водневу терапію та помітно знижується кількість онкологічних титрів.